Чемний Миколка. Алла Потапова. Примчав Миколка до школи, не спізнився, саме перед дзвінком. Та чергова дівчисько з червоною пов'язкою біля дверей перейняла його. Ще й зауважила суворим голосом: «Погляньно, якого бруду наніс, чом ноги не витер?» Глянув Миколка. Справді, сліди на підлозі. На дворі сніг з дощем. Он деякі чорні сліди. Притулив Миколка руку до грудей і так уже ввічливо мовив: «Візьми, будь ласка, ганчірку та витри підлогу. Ти своє чергування мусиш нести відмінно, чи не так? А мені треба до класу поспішати, а то спізнююся». Обурена чергова тільки зойкнула. Та Миколка вже біг сходами, кваплячись. Він так штурхонув якогось малюка, що той аж упав. «Ти чого штурхаєшся?» – зарепетував малий, розмазуючи сльози. «Пробач, будь ласка!» – стинув плечима Микола. Й махнув іще на три сходинки вгору і знову штовхнув уже іншого учня. «Тобі що, місця мало?» – спитав хлоп'як, потираючи забите об грати поручні в коліно. «А ти не плутайся під ногами, коли бачиш, що я йду!» – кинув Миколка і додав, навіть трохи вклонившись: «Пробач!» До класу він забіг найпершим. Смикнув за кіски Оксану, яка саме відчиняла двері. Проте не забув сказати лагідним голосом: «Спасибі, що пропустила, бо мені ще треба вірш повторити». Але Оксанка відказала сердито: «Який ти невихований, Миколко!» «Дурниці!» – відповів той. «Хіба я не кажу «дякую», «будь ласка», «пробач»? А ти невихований, невихований. Ти, Оксанко, щось наплутала». Та вперта Оксанка чомусь стояла на своєму.